розказаною. З вами Олена Копенець-Барта і отець Дмитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям, сестрам, русинам і русинкам. Тема нинішньої передачі – протесту народа усе справедливі. У день П'ятидесятниці усі православні празнують день рождення Матері Церкви. Як празнують цей праздник у Закарпаттю, особливо русини, за послідні 1150 років? На 50-й день від Пасхи ми празнуємо П'ятдесятницю, День сошествия Святого Духа на святих учеників і апостолів. З того моменту починає на землі діяти Небесний інститут, Церква Христова, яка реєстрована тоді на перву П'ятдесятницю, більше ніколи не повторялася, і свою реєстрацію вона зберігає донині в канонічній церкві. Пізніше появляться много церквей, котрі будуть претендувати на якусь особливість, появляться і живі церкви, і п'ятдесятническі, но тільки наша православна церква є та, котра на П'ятдесятницю народилася, і всі ми іменинники, бо наша мама церква празнує іменини. Причому русини то празнують 1150 літ. Хочемо повісти нині, що віра православна зберегла русинов їх язик, культуру, етнічне лице. І частина уніатів твердо держалася свого язика русинського, віри руської, національності русинської. Ну, а нині все наоборот. Но ми не винимо нікого. У нас не є задача винити когось, бо маємо великий праздник. Ми день народження нашої православної церкви. Русини прийняли православ'я від Кирила і Мефодія. І називається православ'я Кирило-Мефодіївське, а нашої ми називаємо прямо Карпато-Руське, Карпато-Русинське. Так називалася наша церква в складі Чехословакії. Так була реєстрована Карпато-Руська, Карпато-Русинська автономна православна церква Сербського патріархата. А оскільки вона була на території Подкарпатської Руси, Національної республіки русинів подкарпатських, то ясно, що вона була тоді у нас національна церква. Підкреслюю, національна церква русинов, Карпато-Руська, Карпато-Русинська автономна церква Сербського патріархата до 1945-46 років. І після того, як ми попросилися вийти з Сербського патріархата, вийшли в состав Руської церкви і отримали назву, що ми та же сама, не друга, Карпато-Русинська церква православна, тепер уже Московського патріархата. А от коли создалася у нас незалежна Україна, то і Українська православна церква отримала тільки свободи автономності, що практично без якоїсь минути вона автокефальна, а ми в складі цієї церкви в виді двох єпархій – Мукачево-Ужгородської і Хусько-Виноградівської. Ми то повторяємо постійно, бо ми стикаємося з людьми-неуками в Україні, які путають підчинення церковної у виді поминання патріарха із православ'ям. І тупо ліплять нам, що ми, русини, в Закарпаттю маємо московське православ'я. Но ведь до 45-го року було сербське? Ні, не сербське, а своє ми мали. І нині, як Руська церква до 91-го, так нині Українська православна церква канонічна не міняє у нас нічого. Ми маємо своє православ'я, співаємо по-нашому, проповідуємо по-нашому. Ми маємо карпато-руські гласи церковні, тобто весь набор церковної, певчої, такої пласт культури нас, личної, національної. Ніде в світі так не співають, не знають. В Америці лише, коли ми приходимо в Америку, під храмами православними, а навіть і греко-католицькими, чуємо наші
карпаторуські, карпаторусинські напіви, і по тому познаємо, що це наші люди. Ми любимо напіви і київські, і галицькі, і московські, і вологодські, но костяк, 99% православ'я у Закарпаттю нашої, карпаторуської, карпаторусинської, котрої нині, як дві єпархії, фактично то єдино, ми маємо по благословенню архієрею свободно служити, де треба, де нас запрошують, але пам'ятаємо, на День П'ятдесятниці народилася наша церква, не якась друга, третя. І народилася церква, не церкви. А тому ми ісме церкву Христова, а за других не відповідаємо. А за свою кажемо, ми єдина, істинна церква Христова, котрій є спасіння, і русини, переважна часть яких нині православні Закарпатті, так і збрали бути православними. Не руського православ'я, навіть не київського, навіть не харківського, а нашого, саме нашого, благодатного, древнього Києво і Кирло-Мефодіївського. Я би так казав, бо ми тепер не можемо вже себе мислити без чудної, благодатної, великої, унікальної церкви Української православної, одної з найбільших у світі, після Руської церкви, тільки у нас хіба в Румунії є. Отже, нам задача держатися вірно. Поздравляю всіх із праздником П'ятдесятниці, коли вже який день ви чуєтеся наше слово «до» или «післі». Многое літа православним русинам в день П'ятдесятниці.